ця премія заснована фактично тут найширша палітра учасників, бо окрім студентів, учнів, тут ще є номінація молодих науковців. Досить активну участь беруть молоді науковці, учні, студенти, подають матеріали, подають свою інформацію на свої кандидатури на стипендію імені Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка. От студенти вищої школи, учні загальної професійної, тут якби по цих категоріях вони поділяються. І я б сказав, от доєдналася стипендія Конопльова. Тут більш прицільно на таку та молодь і учні, які більше проявляються в військово-патріотичному сенсі. Ще сьогодні, можливо, це буде перший анонс. Обласна рада планує розглянути питання про заснування стипендії імені Дмитра Пругова. Це новина? Чи чули? Це стипендія це прицільна на категорію тих юнаків і дівчат, які обирають собі для свого майбутнього професію військового.